Валяння вовни – це техніка створення різноманітних іграшок, інколи навіть взуття, одягу і різних декоративних предметів. Це мистецтво дозволяє відобразити будь-які фантазії рукодільниць. Такий виріб може стати особливим та оригінальним подарунком, до речі, враховуючи те, що вже на носі 14 лютого. Тож, ті, хто ще не знайшов презент своїй другій половинці на День всіх закоханих, уважно слухайте майстриню Тетяну Меншову, яка надасть вам професійні поради. Що ж, доброго раночку вам. Доброго ранку. І я хочу сказати нашим глядачам, що ми маємо для них ось такий подарунок, ось такі рукавички, які звалені з вовни. І я навіть продемонструю, який вигляд вони мають на руці. Вони дуже комфортні, дуже тепленькі, стильні, тому що не мають пальчиків. І ви можете їх сьогодні виграти на відповідь... Ні, сьогодні у нас не запитання. Сьогодні ми пропонуємо вам дати назву цим рукавичкам. Найоригінальніше. Так, і от яка буде найоригінальніша, тому ми і віддамо цей подарунок. 223-09-71, телефонуйте, ми чекаємо на ваші телефонні дзвіночки. Ну і продовжимо говорити. Тож, пані Тетяно, загалом, як ви захопились валяння? Бо я так розумію, все, що тут у нас є, це валяння, так? І навіть, пані Тетяно, нам відкриває що таємниці, що навіть сукня. Навіть сукня, навіть так. Як захопились такою технікою? Я спробувала і мені сподобалось, скажімо так. Це було спочатку для мене хобі, а потім стало основною моєю справою. Дуже цікаво. Тож, давайте, напевно, почнемо робити. Давайте, тому що часу... І поки Катя... Я знаю, що це дуже-дуже довго. Так. Ну, мені так здається, тому що я колись пробувала робити, і в мене це великий обсяг часу забрало. Я нагадую, що рукавички, ті, що я тримаю в руках, вони можуть бути вашими, тому телефонуйте 223-09-71 і називайте, як би ви їх, яку б назву ви їм дали. Тож, з чого починаємо? Так, я перехожу на русский. Для того, чтобы начать делать рукавичку, мы должны сделать вначале шаблон. Шаблон нашей ручки. Для взрослой руки этот шаблон, для того, чтобы шерсть имеет свойство сваливаться, уменьшаться в размере на 30-40% примерно. Поэтому шаблон мы делаем по размеру нашей руки, а потом увеличиваем на 30%. Но поскольку времени у нас сейчас в эфире не очень много, я сделала шаблон детской ручки и увеличила его на 30%. Чтобы сократить время раскладки. У нас будут дитячие такие рукавички. Пані Тетяно, поки робимо наші рукавички, у нас, до речі, є вже дзвінок в нашу студію. Доброго ранку вам. Слухаємо вас. Я показую. Доброго ранку. Як вас звати? Мене звати Ольга. Дуже приємно. Напередодні свята Святого Валентина. Мене лише одна назва є – обіймалочки. Обіймалочки. Це дуже мило. Дякую вам, Ольга. Ви залиште, будь ласка, свій номер телефону нашим редакторам, а наприкінці нашої розмови ми повідомимо відповідь, повідомимо, хто виграв ось такі прекрасні рукавички. Дякуємо вам. Ми чекаємо на наступні телефонні дзвіночки 223-09-71. Телефонуйте нам. Катюш, поки ми тут дізнавалися оригінальну назву, тут пані Тетяна, дивись, що. Я роблю розкладку. Це вже у нас перший, так розумію, такий крок. Я роблю розкладку. Это называется гребенная лента. Шерсть, она шерсть овечья, она есть в двух видах. Гребенная лента и кардачосная лента. Так, я косонька. Так, пані Тетяна, у нас ще один. Ще маємо телефонний дзвінок. До нашої студії. Доброго ранку. Я розкладываю. Доброго ранку, так, слухаємо вас. Доброго ранку. Як вас звати? Віталій. Дуже приємно. Я так розумію, що ви хочете виграти подаруночок для вашої рідної людини. Так, Черепашкін. Черепашки. Дуже оригінальна назва. Трохи схоже, справді. Така розкраска. Дякуємо вам. Залишайте номер телефону і телефонуйте далі. 223-09-71. Ми чекаємо на вашу оригінальну відповідь. Ось такі рукавички можуть бути вашими. У нас тут виходить такий маленький Єтті. Так, ось ми говорили про сніжну людину. Майже ми робимо рукавички для сніжної людини. Скільки маємо ось таких слоїв викласти? Я так бачу, що ви їх кладете, волокна не завжди йдуть. Я вначале раскладывала по горизонтали, и теперь я начала раскладывать по вертикали. Такая схема загалом, серьезно. Дело в том, что волокно шерсти имеет свойство стягиваться именно по своей длине. И для того, чтобы наше изделие не было деформировано потом, когда мы будем его валять, если все будет разложено по вертикали или по горизонтали, нужно сделать раскладку в двух направлениях. Цього вже досить, чи ще треба? Ні, ще буде верхній слой. Я хочу зробити їх немножечко
Пані Тетяно, ваші рукавички, до речі, стали просто абсолютно, не знаю, дуже популярні. Ще трендом. У нас є дзвінок на нашій студії. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Як вас звати? Марія. Дуже приємно. Яка ваша відповідь? Долоня вичка. Ще раз, будь ласка. Давайте ще раз. Від слова долонь. Долоні? Долоні вички, я так розумію. Так, да, рукавички, долоні вички. Долоні вички. Угу. Дуже оригінально. Дуже оригінально, дякуємо вам. Дякуємо, що ж, чекаємо на наступні телефонні дзвіночки і потім вирішимо, хто ж отримає, яка назва виявилася найоригінальнішою. Тож, робимо далі. От, так, це у нас вже інші триває кольори, процес да. накладання шерсті у декілька слоїв. Угу. Загалом, які взагалом види вовни використовуються у нас в валянні? Так розумію, тут просто різні кольори. Використовують і альпаку, і овечу шерсть. Вона має бути натуральна, так розумію. Так. Обов'язково. Так. І вона тепер у нас буде двох кольорів, я дивлюся, так? Це буде такий самий колір, як на наших рукавичках, чи буде верхній інший? Колір, так. Буде такий же. Загалом, готуючись до інтерв'ю, мені було цікаво, що можна зробити от, за допомогою валяння. Знаєте, просто у нас тут настільки багато речей лежить. От, наприклад, дивіться наші любі телеглядачі, просто неймовірно. Ну, не знаю, мені дуже подобається цей шалик. Це дуже такий, не знаю, стильний. Пані Тетяно, що ви робите? Розказую. Для того, щоб шерсть валялась, ми її повинні намочити мильним раствором. Так. Після розкладки рівномірної. А це просто звичайне мило і вода, так? Мило і вода. Є, у нас ще є телефонний дзвіночок. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми слухаємо вас, ви в прямому ефірі. У мене Іван Кирилович. Дуже приємно. Дуже приємно. Ви яка ваша? Я хочу назвати їх Валентинки. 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 Дуже цікаво, дуже символічно. Дуже цікаво, дякуємо вам. Чекаємо, чекаємо ще на телефоні дзвіночки. Хто ж отримає такі. Так, у нас вже Валентинки, у нас є долонівички, якщо не помиляюсь, у нас є обійма, щось з обіймалочки, якщо не помиляюсь, і щось ще. Перегортаємо. Так, є. Так. І закладаємо. Тим часом. Ага, я ще хотіла, от бачите, запитати у вас, як же ви вона повинна дві бути сторони потім скріплюєте? Я так розумію, що для цього процесу нитки трошки геть не використовуються, так? Ви знаєте, можна привалювати і нитки. Якщо ви візьмете шарф, то ви побачите, тут ниточки є. Ага. Так, але це для декору, я так розумію. Вони не зшиваються, а звалюються? Звалюються з волокнами шерсті. Скільки часу загалом витрачається? Ми так конкретно не сказали. От, наприклад, от такі прекрасні рукавички, які ми розігруємо. Скільки часу на це потрібно, щоб зробити? Скажімо так, ту рукавичку, яку я зараз роблю дуже швидко, я її, звичайно, не дороблю. І я її роблю, ну, наспіх. Тому а загалом, її скільки носити ж не можна буде. Але а загалом такі рукавички робляться процес валяння десь 3 години. 3 потім, години? Так, потім висушування. Ще це сушіння, ще, звичайно. Потім ще вишивка. Тобто, ну, декор, так, скажімо так. Не дуже швидко, але якщо не розпочати, то ви їх і не зробите. Тому починайте з нами робити разом, а ми маємо телефонний дзвіночок. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Так, доброго ранку. Доброго ранку. Як вас звати? Мене зовуть Ніна. Дуже Ніна, приємно. Дуже яка приємно. Ваша відповідь? Як Котики-муркотики. Котики-муркотики. Сьогодні у нас просто день Ні-ні-ні. Дякуємо вам за ваш варіант. Тож, я думаю, час визначати переможця. Що вам запам'яталося, пані Тетяно? У нас є обіймалочки, черепашки загалом. У нас є долонівички, валентинки, звичайно ж. Котики-муркотики. Я ще не чула такого. Долонівички. Дуже цікава назва. Так що, долонівички все ж таки перемагають, я так розумію? Чи, можливо, котики-муркотики? Чи, можливо, валентинки? Ні, ну, пані Тетяно, це ваш виріб. От як би ви його все ж таки назвали? От на вашу думку. Знаєте, в мене у кожного мого вироба є назва. Є. А яка ваша? Моя назва – гранатовий сік. Гранатовий сік, дуже цікаво. Що один варіант. Загалом, яка назва все ж таки подобалась вам найбільше від наших глядачів? Ну, мабуть, долонівички. Долонівички. Ми вас вітаємо. Ми вас вітаємо, ви оригінально, скажімо так. Так, до речі, тепер, я думаю, це новий стиль такий. Долонівички. Ми вас вітаємо. Звертайтесь до нашого телеканалу, щоб отримати такий прекрасний презент. Називаються мітинки. Мітинки. Так, це ці рукавички без пальчиків. Але долонівички, це дуже так буде по-українськи, мабуть. Пані Тетяно, ми дякуємо вам за те, що завітали
попали до нашої студії. Я, ви знаєте, ми, мабуть, закінчуємо. Так, ми дивіться. До вас, наших журналістів, направимо, щоб вони відзняли весь цей процес і показали нам, чим він закінчиться. Тим часом ми маємо передати слово нашій колезі. Юлії, ми швиденько демонструємо, який вигляд от такий матиме. Вигляд після того, як ми змочили і обережно терли. Угу. Ми терли і шерстинки сплутувалися між собою, потім ми знімали шаблон обережно, коли вони вже сплуталися, і почали валяти вже більш агресивно, скажімо так. Дякуємо вам, Тетяна, зменшується дякую, просто розмірів. Дуже цікаво. Дякую. Ми ж передаємо слово Юлії Боднар, СТН, за мить.